Україна зустрічає новий день Майдану. Людей помітно збільшилось. Скоро з'являться прапори політичних партій, колони політичних партій. Благословення Господня на вас, Богу благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і по всех час, і на віки вічні. Сьогодні о 12-й годині буде віче. Яка буде присвячена найближчим політичним подіям, візиту, ймовірному візиту президента до Москви, підписанню певних документів, якщо це планується. Сьогодні на вічі всі ці питання будуть підніматися. Братя і сестри, за молитву. Зараз заспіваємо ще молитву за Україну, а перед тим много Литвія всім нам і всім нашим ближнім, які шукають свободу і гідність у своїх серцях. Многая і благая літа. Моя літа,
Дякую. Доброго ранку, Майдан! Слава Україні! З 01:00 до цього часу з вами був Роман Липинський. Передаю вахту Ігорю Луценку. Вітаємо! Дякуємо, Романе! Роман з 12 години, правильно ночі? Дякуємо!